Короче, мимо магазин. Доброго ранку, сьогодні хочемо. 22 листопада. І ми вирішили зробити. Там такий класний сніжок є. Ми вирішили отакі, оце було. Два долбойоби і байбола. Сам тебе було. Я добро. Ми вирішили піти в магазин хто. На тоже. Будете бачити, яка сьогодні погода. Дуже класно. Ну, магазин забрали. Оп. Він не знав, що це просто. Бо по таких дорогах, прав? Тут можна йти в якогось. Давай побігли дорогу. Американські гонки, блядь. Де? Чучмар, ти де? Знаєте, є така фішка, де йдуть в селі і в воду, дві цього. Це круто. Ми зараз будемо вертатися з магазину, вам щось інше покажемо, трошки крутіше. Просто зараз ми будемо як і дуже брудні, тому в магазин не хочемо сходити. Що? На нас люди дивляться, як на інопланетянів, коротше. Ну тебе таке, на мене те. Подивіться, будь ласка, що наші депутати зробили з Дрогобичем. Подивіться, нема рівної дороги, курва. Навіть пес хоче попісити, він йде під дерево. Навіть снігу нормального не мав, де. Та сніг що, винен тут, що? Йопна, я змерз. Трошки, але то нічого. О, дивіться, до бабуля зараз піду. Бабусю, добрий день. Скажіть, будь ласка, що файне. Слава Ісусу Христу. От і вже файне привітання. Хто там вже знімає? Хто? Скрита камера. От ми вийшли з магазину, коротше. Там якісь дівчата пішли, а малашка хоче по малану піти. Опа, він мене обризкав. Мама! А! Дич! Пані, скажи, що ж мені дурний мене охляпу блоту. Дівчата! Будь ласка, зачекайте, мені холодно! Ну, будь ласка! Доброго дня! Вони в натурі нас чекають? Так. Давай будемо бігти до гуртожитка, давай. Але по калюжах. Давай. О, чекай, зараз дівчата ми в комбазарі не підемо. Які дівчата, їх нема? Вони чекають, що не вийде. Кого? Я в мене пальці змерзли. Де пан? Головне, що твій. Без руки, головне, то не каліка. Головне, що кістка не відмерзла. Дивися, не робу дивитися, дівчата. Дивися, що казав? Де ти бачиш? Мама. Ідемо такого прямо. Наші європейські дороги. О, тапок! На, тримай камеру. Тапок порвався. Порвався тапок. Мар'ян, твой тапок. Та не подивися. Опа! Гарар! О, ворона! А, вже полетіла. Та не ворона, та голову! Та голову, тінчає! От наш Ігор, тож так. Чо мій друг? Біба. Все, закінчився наш похід в магазин. Холодна вода, що? Нічого, так все нормально. Це наше кожен день має.